Рок-концерти, старі мотоцикли та байкери з усієї Європи. У Хорватії проходить щорічний міжнародний фестиваль шанувальників Harley Davidson. Сюди з'їхалось майже 30 тисяч власників сталевих коней цієї марки. Учасники фестивалю протягом 3 днів насолоджуватимуться сонячними пляжами Хорватії, слухатимуть рок-музику та спілкуватимуться з друзями. А також відвідують виставки авторських та вінтажних мотоциклів Harley. І навіть матимуть змогу протестувати нові моделі.